В головному управлінні розвідки України кажуть, що Росія готова на 15 січня оголосити нову хвилю мобілізації. Це питання до вас, скільки вони там збираються мобілізувати, але насамперед хотілося б довідатися, чи є, за вашими оцінками, яка кількість російських військ зараз, на сьогоднішній момент, зосереджена на території України? І скільки їм вдасться, якщо вони оголосять мобілізацію, ще мобілізувати? Дивіться, на сьогоднішній день, так, дійсно, у нас є дані, що вони все ж таки набрали 300 тисяч. От, починаючи з вересня місяця, частково вони заводять їх на територію України, в тому числі і в Північний Крим, в Білорусь. На сьогоднішній день наша різняться дуже оцінки. Ну, десь оцінюють 170-200 тисяч російських військ сьогодні знаходиться на території України. Ще стільки ж ще близько 100 тисяч знаходяться на території Російської Федерації. І вони їх зараз готують для переброски сюди. Що стосується дати 15 січня, ну тут, мабуть, я вперше не погоджую, висловлю сумнів стосовно оголошення. Чому? Тому що вже ми пережили 5 січня. 5 січня перша була дата, коли планувалося, що Путін вийде і оголосить другу хвилю мобілізації. Я думаю, тут суто буде політичне рішення. До речі, анонсують зараз в Кремлі, що на початок лютого Путін готує два звернення до федерального зібрання і до нації, і вони повинні відбутися в один день. Там прогнозується, що може бути оголошення воєнного стану, закриття кордонів і знов ж таки оголошення другої хвилі мобілізації. Так що, бачите, вже ми маємо, ну, як мінімум, дві цифри. Але я думаю, що це буде все залежати від успіхів на фронті і настрою суспільства. Ну, а настрою суспільства знов таки впирається в успіхи на фронті. Тому їх або Солідар, або Бахмут. В будь-якому випадку російська пропаганда буде намагатися зробити з цього, якщо, не дай Боже, так станеться, що вони захоплять одне з цих міст, вони будуть намагатися зробити з нього такий величезний символ для того, щоб була підстава. Сьогодні немає підстави вийти і сказати, що все, кордони закриваємо, всі в військомат, діди воювали, ми теж будемо воювати, діди вмирали, ми теж йдемо вмирати проти нацизму, там, бандерівців і таке інше. Немає підґрунтя для цього. Ну, тобто, фактично, хоч взяття хоч якогось нового населеного пункту повинно виправдати першу хвилю мобілізації і пояснити, чому... І обґрунтувати, чому треба другу хвилю. Тому що скажуть, дивіться, ми ж змогли тут взяти? Так. Значить, що? Наступним повинен бути піднажать. Київ. Да. Наступний буде Київ. Для того, щоб ми могли перемогти в цій війні.